77-60 і 75 метрів 97 сантиметрів. Є результат вже у Ділшода Назарова. Цього сезону він вже метав за 80 метрів. І от зрозуміло, що важка погода, що неприємна погода, але все одно сидить в голові. Ну вже ти знаєш, цього сезону вже знаєш, що таке 80 метрів. Причому це третій найкращий результат. В Остраві він був показаний. Перший тоді Крістіан Парш показав Угорець, лідер європейського сезону. Ай, зривається. Ні, не зривається. Летить молот. Летить молот за 80. Чи ні? Оце б спроба. Оце спроба. Ох, як близько до 80. І здається, що видирає перемогу у Кривіцького. Ділшод Назаров. Кривіцький то свої спроби вже виконав усі. Всі використав. Будемо чекати зараз, що порахують Ділшоду Назарову. Але дуже достойно зараз. Ось те, що потрібно було довести, як на уроках математики, да, про теореми. Ну що, радіє Ділшод Назаров. Зараз подивимося, який результат. 77-77. Ну, от дуже цікаво.